Вже 10 днів українська народна пісня авторського походження, своєрідний гімн українських січових стрільців у виконанні бумбоксу тримає топ-позиції серед пісень часу війни. Андрій Хлевнюк сьогодні боронить українську землю у лавах Київської тероборони. Чуттєву пісню «Я Україна» присвятили батьківщині Потап та співачка НК. Спільний твір назвали своєю найважливішою піснею. Тому що я Україна, я витримаю бій. Я захищу тебе від кул, що мене цілять від усі. Тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Підтримати українців у важкий час війни Росії з Україною вирішив литовський поп-рок-гурт «The Roop». Вокалісти переробили відому з часів Євробачення композицію, надавши їй нового змісту.